на Чернівці чекає дуже серйозна подія – приїзд рок-гурту «Катлес». Ми мали змогу в минулому році, чи мали честь, приймати їх в місті Хмельницькому. Саме ми з командою координували їх приїзд по Хмельницькому. Що ми побачили? Ми побачили те, що неочікувано для нас захід даний відвідали десь близько 10 тисяч людей. В минулому році тур був з 5 міст, а в цьому році вони вже захотіли повторити і вже поїхати в до ширшої аудиторії – це 11 міст України. Насправді це грандіозна подія для наших міст, зокрема для чернівців. Чому? Тому що ми говоримо про шоу світового рівня. Ми говоримо про досить серйозний рівень, досить серйозну якість звуку, візуалізація, про три великих екрани, два по бокам, один по центру сцени. Ну і все, що випливає з цього. Організаторами даної події виступає міжнародний молодіжний рух «Пульс». Це рух, який об'єднує людей, молодих людей з різних країн, які беруть відповідальність в першу чергу і мотивують молодих людей для того, щоб брати відповідальність за себе, за своє місто, за свій регіон і за свою країну. Ми говоримо про сталі християнські цінності. Ми не належимо до якоїсь одної конфесії. Тому тут говорити про приналежність до тієї чи іншої церкви я би так не говорив. Як було в минулому році? Вони знайшли кошти, щоб зробити тур в минулому році. І нас, якби в подарунок країні, яка переживає агресію, яка переживає отакий неприємний пульс, розумієте? Вони знайшли, щоб зробити якийсь подарунок для України. Коли вони побачили, як їх тут прийняли, вони були в шоці, тобто вони такого не бачать там, де є стале нормальне життя, я маю на увазі. Вони побачили гарний прийом і вони за свій кошт в цьому році їдуть, самі «Катлес».